О, Беларусь, ну сколько можно жить под гнетом? Вперед, на улице, не трусь, бросай учебу и работу. Забудь диванное тепло, едва ли оно тебя согреет, когда вокруг бушует зло, и луч надежды тускло тлеет. Неділя, ранок. Біля площі Соборної вихідний день збираються миколаївці. На акцію солідарності з білоруським народом «Живе Білорусь». Олена Вальчук прийшла на зустріч, аби підтримати рідний народ у боротьбі за права. До Миколаєва жінка переїхала у 97-му році. Олена з міста Новополоцьк Вітебської області Білорусі. Там у неї залишилися родичі та друзі. Щодня підтримує з ними зв'язок. Це моя рідна країна, і я дуже переживаю. Це моя рідна країна, і я дуже переживаю за неї. І мене багато хто не розумів, коли Майдан був. Можна сказати, що навіть більшість. А тепер, коли я дивлюся, що відбувається в рідній країні, з однієї сторони це радісно, а з іншої боляче. Переживаю просто. Вони нарешті цей дух свободи відчули. І головне, що вони наважились, тому що постійно там в страху жили за своє життя, за свою роботу, за своїх близьких. Акція розпочалася о 10-й. Зібралося близько 50 миколаївців. Принесли з собою прапори України та біло-червоно-білий історичний національний стяг Білорусі. Світлана Чебанова відтворила його на полотні. Говорить, ми, українці, не можемо ігнорувати те, що відбувається у наших сусідів. І підтримка зараз найголовніше. В мене немає ні родичів, ні знайомих в Білорусі. Можливо, є якісь підписники в Фейсбуку, але це важливо, тому що в підписників Фейсбуку є родичі і знайомі. І я знаю точно, що я це викладу в Фейсбук, і люди будуть бачити. Я пам'ятаю, як нам було це важливо на Майдані, і коли почалася агресія, анексія Криму, агресія Росії проти України, коли в інших державах виходили отак от 20-30 людей на акцію з нашими прапорами і казали, ми бачимо це свавілля. Ми підтримуємо вас, держіться, ми поруч, ми допоможемо, чим зможемо. І ти мав цю впевненість, що раптом що вони підуть під посольство і будуть там стояти. Люди вишикувались вздовж дороги по вулиці Адміральській. Учасників акції підтримували водії. Ініціатор зустрічі Дмитро Семчишин говорить, слідкує за подіями у сусідній країні після виборів та від початку мирних протестів. Таку акцію організував з друзями. Те, що відбувається, це дуже жахливо. І ми в Україні маємо хоч якось показати те, що нам не байдуже, що ми солідарні з білоруськими протестувальниками, що ми проти диктатури. Ми запросили своїх друзів і вирішили, що ті, хто мають прийти, ті і прийдуть. Ну от вони і прийшли. Я дуже радий, що нас таке, як казав Лукашенко, що там виходить 20 людей, але у нас тільки тут, подивіться, їх більше, ніж 20. Умовою зустрічі була наявність індивідуальних захисних засобів. За порядком тут слідкувала поліція діалогу. Далі учасники пройшли ходою до Флотського бульвару, аби пов'язати біло-червоно-білий прапор розміру 2х1 на пам'ятник Фалєєву. Організаторка Катерина Стоколяс говорить, радилася з одеситами стосовно стягу, якого розміру вони повішали на пам'ятник Дюку де Рішельє під час їх акції. Нам це болить, нам це близько, тому що ми це все пройшли. І досі, да, в Україні йде війна, гинуть наші хлопці, скалічені сім'ї, долі. І нам це, ну, цей дух і ця біль нам близька. Тому ми вирішили підтримати білорусів саме з цієї причини, тому що кожен народ має право на своє визначення, на свободу, на демократію, на вільний вибір. Відомо, що такі зустрічі відбувалися у Одесі, Запоріжжі, Львові, Дніпрі, Харкові. На завершення акції у підтримку білоруського народу миколаївці виконали гімн України. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.